Мої вітання. У студії працює Олександра Балух. Чим запам'яталося 20 вересня нашим журналістам? Дивіться далі. Незавершений довгобуд, сільська школа, підготовчі роботи, дороги ремонтуватимуть. Колишній директор, підозри освітянки, безлад у центрі, обурення людей. Зразковий під'їзд, небайдужі мукачівці, кошти від влади, ремонт доріг. Святкування у ліцеї, урочистості, врятувати Герошаску, високогірне озеро. У жовтні Україна отримає безвіз з ЄС. Про це заявив єврокомісар з питань розширення Йоханнес Ган. Я сподіваюся і я переконаний, що це відбудеться у жовтні. Дуже позитивні сигнали є як з боку країн-членів ЄС, так і з боку Європарламенту. Тому це повинно статися, сказав він, коментуючи перспективи безвізового режиму для України. Нагадаю, Рада ЄС 11 жовтня почне розглядати надання Україні безвізового режиму на засіданні Ради з питань юстиції та внутрішніх справ Євросоюзу. Кабмін розгляне зміни до державного бюджету 2016 на 6 мільярдів. Про це в ефірі одного із телеканалів заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у понеділок. Сьогодні ми працювали із Міністерством оборони, Міністерством внутрішніх справ над тим, аби спрогнозувати грошове забезпечення до кінця року. Ми прийняли необхідні рішення і коригування в обсязі 6 мільярдів гривень, які зміни, за якими цифрами, відбудуться в четвер на засіданні уряду, сказав він. Прем'єр додав, що після прийняття змін до держбюджету 2016 на засіданні уряду він буде направлений до Верховної Ради. Україна та Словаччина домовились про спрощений митний контроль на кордоні. Крім того, словацькі сусіди готові розвивати 3 КПП та оптимізувати процес прийому документів для виготовлення віз та малого прикордонного руху. Про це йшлось під час 12-го засідання міжурядової українсько-словацької комісії з питань транскордонного співробітництва. Також говорили про розвиток прикордонної інфраструктури, зокрема, осучаснення контрольних пунктів пропуску. Мова йде про продовження реконструкції КПП «Ужгород-Вишня-Німецьке», спорудження нового КПП для автомобілів «Соломоново-Чиєрна» і розвиток пункту пропуску «Улич-Забрідь». Водночас представники країн домовилися про співпрацю щодо вирішення проблеми забруднення прикордонних річок. Блокувальникам КПП «Ужгород» запропонували окрему смугу для пересічок, але ті відмовились. Активісти планують зібрати однодумців з інших областей і вже за декілька днів продовжувати мітинги у Києві. 19 вересня відбулася зустріч мітингувальників з представниками СБУ та новим керівником поліції Романом Стефанишиним. Активістам запропонували забезпечити окрему смугу на КПП «Ужгород» для тих, хто кожні 5 днів робить пересічку. Але організатори протестів відмовились, зазначивши, що вимагають змін в законодавстві, що має спростити процес пересічок для жителів усіх областей, передає громадське Закарпаття. Нагадаємо, КПП «Ужгород» на кордоні зі Словаччиною водії блокують уже третю добу. Черговим незавершеним довгобудом цілком можливо стане школа у Великоберезнянському селі Вишка. Ще у 2011-му тут почали будувати заклад, розрахований на 120 учнів, та через брак фінансування роботи припинили. Зараз недобудована споруда лише мозолить очі тутешнім. Місцеві кажуть, поки діти тісняться в приміщеннях сільради, будівля почне руйнуватися. Це означає, що мільйони державних коштів, уже витрачені на будівництво нового закладу, можна вважати викинутими на вітер. Наші журналісти спробували розібратися із цим питанням, тож більше у сюжеті далі. Так зараз виглядає майбутня школа в селі Вишка, яку почали зводити ще у 2011-му. Будівля вже давно мала слугувати місцевим жителям. Та, як виявилось, мрії тутешніх про новий заклад поки так і залишаються мріями. Будували школу через управління капітального будівництва обласного Закарпатської ОДА. Фінансування проводилось через державний бюджет. Кошти взялися з державного бюджету в управління капітального будівництва. У 2015 році фінансування припинено, нема коштів, треба, я думаю, щоб там небагато вже залишилось робити. Там проведено світло, вставлені вікна, поштукатурено, лишилося провести водопровід, каналізацію і підлогу, і вставити двері. Проект на 12 мільйонів гривень вдалося реалізувати лише наполовину. Тим часом діти тісняться у приміщеннях колишньої сільської ради. Сюди учні перейшли після того, як стару школу зруйнував великий снігопад. Приміщення сільської ради
досить велике таке, і ми то переобладнали, там був зал, і ми переобладнані, зробили з них класи, зробили повністю ремонт, і діток повели, бо приміщення садика не дозволяло помістити тут 100 учнів. Хоч такі класи далеко не відповідають необхідним стандартам, приміщення дуже малі та тісні, місцеві кажуть, це краще, ніж нічого. Однак розчаровані, що будівництво нової школи несподівано зупинили. Тут багато можна, тут можна і другий відкрити. Думаю, фельдшерський пункт можна тут було зробити, бо і багато чого, тут приміщень багато є в нас. І спортзал може тут бути, садик можна тут зробити. Новий заклад вирішив і проблему з дошкільною освітою. Приміщення, де раніше був садочок, зараз використовує сільрада, відділення зв'язку та дільничний пункт міліції. Тож зараз тутешні планують звертатись до РДА та ОДА для того, щоб при плануванні бюджету на наступний рік чиновники не забули внести пункт про фінансування будівництва Вишківської школи. У Великому Бичкові тривають підготовчі роботи з ремонту доріг. Селище отримало субвенцію на асфальтування двох центральних вулиць – Шевченка та Хмельницького. На все витратять більше 1,5 мільйона гривень. Вулиця Богдана Хмельницького – одна з доріг з найбільш інтенсивним рухом. Попри загальний задовільний стан, а вона й досі зі щебеневим покриттям, її доводиться двічі на рік підсипати та вирівнювати. А це – додаткові видатки селищної скарбниці, тому суцільне асфальтування – найкращий варіант забути про цей напрямок бодай на кілька років. Подібна ситуація і на вулиці Шевченка, яку переважно облюбували школярі та батьки зі своїми дітьми. Гравійно-щебеневі дороги, їх потрібно кожен рік хоча б 2-3 рази ремонтувати, робити поточні ремонти. І пройшло вже 12 років, а вибрано ці вулиці. Великий Бичків ділиться на дві частини, Шопурка його поділяє на Малий і Великий Бичків. То депутатами було вирішено, щоб от перша вулиця Покровська і вулиця Богдана Хмельницького, які підходять до церкви, а в Великому Бичкові до церкви підходить вулиця Шевченка. Віднайти щороку кошти на розгалужену мережу доріг для селищного очільника – справжній головний біль. Позаяк Великий Бичків розкинувся на площу понад 50 квадратних кілометрів, тому врахувати одразу побажання всіх не виходить. У Великому Бичкові протяжність доріг 65 кілометрів, а вулиць 85. 65 кілометрів – це серйозна мережа, і оці перші дві вулиці, які комунальної власності, що будуть з твердим покриттям. Звичайно, хотілося б, щоб всі вулиці були з твердим покриттям. Селищний очільник каже, грошей на заплановане не знайшли б і цього разу. Нагадаємо, уряд виділив субвенцію для Тячівського та Рахівського районів на звернення народного депутата Василя Петьовки у червні цього року. Частина субвенції спрямована і на Великобичківську селищну раду. Мешканці нашого селища звернулися до Василя Васильовича, щоб посприяв в асфальтуванні доріг комунальної власності нашого селища. Завдяки його старанням нам було виділено 1 600 000 гривень. Відповідна комісія вже працює над проектом ремонту. Загалом асфальтом покриють біля 2 кілометрів на обох вулицях. Цьому неабияк радіють в першу чергу тутешні, зокрема і пані Катерина, яка переїхала в селище з Київщини. Так, як і скрізь, є свої нюанси, є свої проблеми. Але я сподіваюся, що всі ті проблеми, які ми бачимо на сьогоднішній день в інфраструктурі, вони можуть бути вирішені. І я думаю, що, як завжди, всі ці питання упираються лише в бюджет, в кошти. А якщо будуть заасфальтовані дороги, то це великий плюс, тому що, чесно скажу, я як мама, яка виховує дитиночку, якій 4 місяці, з візочком їхати дуже важко. До роботи повинні приступити вже за кілька днів. Зокрема, буде відновлено основу дороги, аби новий асфальт прослужив довше. Згідно з інформацією, розміщеної на сайті Мукачівської міської ради, у вівторок у раді прийом громадян. Ми, як і всі мукачівці, які мають на це право, спробували потрапити на прийом до начальника управління комунальної власності та начальника управління охорони здоров'я. Як виявилось, двері на кабінеті відділу охорони здоров'я в 10:40 були взагалі зачинені. Начальник відділу у відрядженні, коли буде – невідомо. Не було на робочому місці начальника управління комунальної власності. Нам сказали почекати спочатку
годину, а потім до обіду. На сайті міської ради чітко вказано про прийом громадян у вівторок в управлінні міського господарства та керівника медицини міста. Сьогодні ми вкотре намагались поспілкуватися із начальником управління комунальної власності Сергієм Задорожним. У вівторок, згідно офіційної інформації, він проводить прийом громадян. Однак навіть після години очікувань пан Задорожний так і не з'явився. Сподіваємося, що наступного разу нам таки вдасться потрапити на прийом до начальників у прийомні дні. Чи згідно графіку та порядку проводиться прийом громадян в інших держустановах, розповімо у наступних випусках. 22 вересня закарпатські депутати розглядатимуть понад 50 важливих питань, що стосуються життєдіяльності краю. Серед винесених питань, зокрема, про результати діяльності органів прокуратури Закарпатської області, про затвердження туристичного бренду «Закарпаття», хід виконання регіональної програми з ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування на 2015-2018 роки. Стосовно останнього, то начальник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Попов розповів обранцям про величезні борги, а це понад 52 мільйони гривень, які дорожники недоотримали з ДФРР та вимушені були взяти кредити, аби відремонтувати автошляхи краю. Говорила також про закріплення майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, області, а це комплекси будівель та споруд, які закріплюються за структурними підрозділами управління ДСНС у Закарпатській області. Не менш важливим питанням під час сесії буде внесення змін до рішення обласної ради від 5 січня 2016 року про обласний бюджет на 2016 рік зі змінами. Депутати Тячівської райради знову говорили про Тереблянський комплекс на засіданні сесії Тячівської районної ради. Вдруге розглянули питання про прийняття у спільну власність територіальних громад міст, селищ, сіл, району, об'єкта будівництва на території Тереблянської сільської ради, житлового комплексу, об'єктів соціальної сфери та інженерно-транспортної інфраструктури для відселення жителів СМТ Солотвино із прогнозованої зони деформації земної поверхні. До 5 жовтня у Солотвині працюватиме експертна комісія ЄС. За результатами роботи вони підготують рекомендації, що треба робити для порятунку селища. Домовились створити робочу групу, яка має визначити суму, необхідну для виправлення недоліків будівництва, і звернутися зі спільним листом РДА і районної ради до ОДА та обласної ради про виділення субвенції Тереблянській сільській раді. Голова райради Василь Каганець заперечив, оскільки районна рада комплекс на баланс не приймала, то й передати не може. Тоді депутат Ігор Грабар знову вніс пропозицію створити комісію в Тячівській РДА для прийняття об'єкта і додав, що є інша проблема, яка замовчується за розгляду цього питання – небажання самих солотвинців переселятись у Тереблю. Депутати пропозицію підтримали і прийняли рішення дати згоду на передачу прийняття у спільну власність громад району «Тереблянський комплекс». Стала жертвою справжніх репресій та переслідування. Так вважає колишній директор Великокум'ятівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Жінка каже, відділ освіти її звільнив незаконно. Це її довела у суді. Та через два дні після поновлення на посаді знову опинилась без роботи. Розбирались у ситуації наші журналісти. Надія Копча, колишній директор Великокум'ятівської ЗОШ 1-3 ступенів, розповідає, на своїй посаді відпрацювала багато років, за весь час жодних нарікань та догань. Та раптом через дрібницю у відділі освіти її вирішили звільнити. Все почалося із відкриття спортивного майданчика, яке відбулося 22 травня. Влада захотіла відкрити раніше, запланувала собі на 20-й в робочий день. Ну, але в нас раніше було заплановано на 22 травня, значить, ми так і провели. І після цього все почалося. Почався на мене тиск, почався погрози, шантаж. І 18 липня мене в незаконний спосіб звільнили в той час, коли я перебувала на лікарняному. Жінка вважає, звільнили її безпідставно та незаконно. Це й довела у суді. Кілька днів оббивала пороги районної адміністрації, щоб донести до чиновників рішення суду. На початку вересня на посаді її нарешті поновили, та, як виявилось, ненадовго. 9 вересня мені зачитали наказ про поновлення мене на роботі, попросили трудову книжку, я подала трудову книжку, щоб внести запит про поновлення. І зразу в незаконний спосіб знову звільнили 9-м.
вересня. Звільнили жінку за статтею 41 пункт 1 за одноразове грубе порушення. Однак, що саме порушила, директор школи не розуміє. Тим більше не розуміє, коли взагалі встигла щось порушити, адже відпрацювати їй не дозволили навіть дня. Це 37-й рік. Переслідування, шантаж. Взагалі, я пропрацювала в освіті майже 40 років. Була керівником у цьому селі, я будувала, добудовувала садик, відкривала садик, пропрацювала в ньому. Вже 16 років працювала на посаді директора. І таке робити. На мені хочу показати, це показово, що от яку вони силу мають. Знаєте, я багато з цього приводу думаю, аналізуючи, позаду в мене вже певний досвід роботи і життєвий досвід. Що це моя особиста така думка, знаєте, дуже би корисно, коли люди йдуть у владу, коли їх, от, наприклад, так і представники влади від центральної, це наче райдержадміністрації, хоча б на цьому рівні, на рівні області, щоб перед тим, як іти владу, щоб проходили якийсь медичний висновок психіатра. Відстоювати свої права Надія Копча збирається і надалі, тож попереду судові засідання та зіпсовані нерви. Половину вартості обідів школярів, які не належать до пільгових категорій, доплачуватимуть батьки. Це рішення сесії Тячівської райради. Батьки платитимуть за харчування 60%, а 40% фінансуватиме місцевий бюджет. Але достатньої кількості голосів проект рішення не набрав. Начальник управління освіти Тячівської РДА Марія Думнич розповіла, що кошти, виділені на попередні сесії, а це 600 тисяч гривень, так і не використали, бо, за словами керівника освітньої галузі району, вони не знали, як це зробити, адже жодного документу, який би регламентував їхнє використання, в управління освіти не надходив. Хоча вона тричі зверталася до керівництва районної ради з проханням надати його. Тим часом виявилося, що відповідні структури так і не розробили механізм організації харчування. Врешті ухвалили компромісну пропозицію – 50 на 50 плати за харчування батьків та місцевого бюджету. Безкоштовно харчуватимуться діти пільгових категорій. До редакції «М-студіо» звернулися мешканці будинків номер 28, 28А, Б та вулиці Берегівської. Люди обурені, практично центр міста, а міжквартальний проїзд у жахливому стані. Скільки не зверталися до міської влади, та до них так черга і не дійшла. Знімальна група виїхала на виклик, аби на власні очі переконатися у ситуації, яка викликала соціальну напругу. Що побачили журналісти, дивіться далі. Ані дороги, ані тротуарів. Такий безлад побачила знімальна група між будинками номер 28, 28А, 28Б та 28В на вулиці Берегівській. Активісти зібралися, аби розповісти про наболіле. Протягом 25 років у нас тут ніхто не займався ремонтами дорог. Вода, грязь. Все это есть, и надо делать и ту сторону, и эту. Начинает где-то местная власть делать, особенно по Грушевского, но надо и вот эти дома приводить в порядок. Посмотрите, у нас скоро на голову упадет плитка, и что? Надо что же делать? 3-4 раза мы тут все покрывали, подсыпали, подлаживали дорогу. Теперь вчера узнал, что даже экспертизу не прошла наша территория. Это... Я ще к Ленділу ходив 10 лет, топтав дорогу 550 шагов йому насчитав до його кабінету. І так нічого не зроблено. То не було денег, тепер нет документації, перекинули на других. Побачили натовп та долучилися до розмови і мешканці сусідніх будинків. Зато тротуар на Берегівській нема взагалі. От рядом садочок зробили двосторонній рух. Машини не їздять, а літають. Нарешті ми добилися, батьки дитячого садочку 19, добилися, щоб поклали хоч знаки, перехід і зебру намалювали. Просили, щоб поклали туди тих лежачих поліцейських. Ніхто навіть і не думає про то зробити. Скільки можна просити, вже писали ми, і ніякого руху, ніякого нема. Коли то вже почнеться щось робити для людей. Ну, райони роблять ті, там, де їхні власність. От будують, набудував на ракетній військовій частині своїх будинків, котеджів. Там і тротуари нормальні, дороги нормальні. А тут ми не люди. Нас за людей наша влада немає. Люди обурюються. Мало того, що дорогу між будинками не ремонтували роками, відповідно, дорожнє полотно практично відсутнє, а ями такі, що під час негоди пройти важко, ще й вантажівка-сміттєвоз руйнує і те, що залишилося від асфальтобетонного покриття. Сміття забирає, досить велика машина, важка. Ось. Ці всі під'їзди розраховані на легковий транспорт.
машини нам порозбивали ці дороги. І тепер нам ніхто їх не поремонтує. Місто не поремонтує, бо грошей немає. У нас тим більше грошей немає. Другий аргумент, третій аргумент. Сюди проходить, колись була ще й теплотраса. Ну так як зараз вже опалення централізованого немає, теплотрасу закрили. Проходить кабель живлення на наш будинок. Проходить водопостачання. І це все топчеться, мнеться через деякі. Там вже взагалі був колодязь оглядовий. Вентилі стояли, щоб перекрити воду. Зараз як туди до вентиля добратися? Виявляється, між мешканцями будинків назріває конфлікт щодо встановлення сміттєвих контейнерів. Деякі хочуть, щоб баки стояли біля гаражів, але тоді сміттєво зруйнуватиме дорогу та комунікації. Інші, щоб контейнери встановили на тротуарі біля проїжджої частини. Але це не естетично, центр міста. Ми ходили у АВ до директора, вони нам сказали, щоб ми предоставили їм місто, куди вони можуть нам зробити мусорну площадку. Зверталися активісти мікрорайону за допомогою до депутата зі свого округу. Далі пряма мова. Збирав, це називається, накази виборців, оформлював їх у вигляді депутатського звернення, звертався до міської влади, але чомусь всі ці звернення ігноруються. Я узнав у виконкомі, що минулого року ще були проекти благоустрою цих прилеглих територій. Не знаю, по якій причині вони далі цих проєктів, на жаль, не йдуть. Дуже сподіваюся, що все-таки, скажімо так, міський виконком буде прислухатися до всіх мешканців, а не тільки тих, кого, скажімо так, депутати більш провладні, ніж інші. Тому що виходить, що людей ділять на якихось своїх, не своїх. Вихід бачить. Додати кілька баків до тих, які біля гаражів стоять. Але забрати один із них, і тоді сміттєво зможе заїжджати через лазню, не руйнуючи міжквартальний проїзд. Та і тут не все так просто. Ми просили це, щоб тут убрали цей гараж, і ніхто нас не чує. Голова давав попередження жильцям, і ніхто нічого не чує. Власник гаража не показав активістам жодних документів на нього. Та на попередження забрати споруду не реагує. Активісти кажуть, ходили в міську раду, аби з'ясувати, чи законно встановлений гараж. Та знову їх ігнорують. Це теж місцева влада повинна вирішити. Так же, як і з дорогами. Тому що будь-який конфлікт може привести до дуже поганих результатів. Тим часом герої нашого наступного сюжету – люди, котрі самотужки впорядковують свої під'їзди. Є такі мукачівці, яким важливо жити у гарних умовах, і вони власноруч беруться наводити лад у своїх під'їздах. В одному із таких побувала наш кореспондент Яна Шершун. У людей, що мешкають у квартирних будинках, житло починається не з порогу квартири, а з під'їздів. І якщо більшості жителям міських багатоповерхівок знайома сумна картина стану під'їздів, то мова явно не про цей. Пан Станіслав приїхав з Рівненщини і, за його словами, відразу при заселенні звернув увагу на стан під'їзду. Ми починали з того, що з елементарного. Ми просто засклили вікна, які були розбиті на всіх поверхах. От, і це мені допомагали кілька чоловік, люди одні йшли, дивились, дивувались. Ми зробили вікна, це було якраз напередодні таких похолодань. Це дало свій ефект, потім їх трошки помили, потім привели їх в порядок. А за тим почалось далі. Ось ці двері теж зробили ми, але тут вже нам допомагало IT-сервіс. Це була така спільна діяльність, теж люди зрозуміли, що треба зберігати майно, зберігати тепло в оселі, зберігати тепло під'їзді. Звичайно, що спочатку жителі під'їзду поставилися скептично до починання активіста. Однак знайшлися й ті, що відразу підтримали ініціативу наведення ладу на спільній території. Тепер же відзначають результати проведеної роботи. Не дивилися за під'їздами, не було чистоти, не було порядку, але я думаю, зусиллями цих прекрасних людей, які залучалися до цього дійства, і все стало прекрасно, стало спокійно, і під'їзд замикається, нема прохожого двора. І, слава Богу, все добре. У будинку не створено ОСББ. Обслуговує його ІТВ «Сервіс Плюс», який, за словами активіста, допомагає при вирішенні більшості проблем. Залучили до розв'язання будинкових проблем і місцевого депутата. Крім того, використовували вміння і навички всіх жителів під'їзду. Хтось працює в ательє і безкоштовно пошив фіранки на вікна. Хтось фото за власний кошт для картин друкував, хто папір для цього постачав, а хтось рамки робив. Звичайно, що вже зверталися по консультації і інші мешканці району. Мешканці сусідніх під'їздів звертаються точно, однозначно. У нас є тут кілька, теж не можу нічого сказати, є дуже таких пару активних людей з інших під'їздів. Це другий під'їзд, Алла, є перший під'їзд, є дівчата, які
з чого починати. Я їм то все розповідав і кажу, будь ласка, ви собі зробіть, і ви побачите, що у вас буде не гірше, як у нас. Найскладніше, за словами пана Станіслава, було довести жителям під'їзду, що всі зміни треба починати з себе. І ніхто, крім них, не наведе, а головне не підтримуватиме лад у їхньому під'їзді. Я завжди казав і кажу, люди добрі, нам ніхто, ні Меркель, ні Обама, ніхто нам не прийде, тут нічого не зробить. Лише ми самі. Цього року міська влада Ужгорода виділила на ремонт доріг майже 34,5 мільйона гривень. Станом на 1 вересня план виконаний на понад 10. Однак влада переконує, що до кінця року цей план вони таки наздоженуть, адже вже хочуть розробляти програмно-кошторисну документацію на 2017 рік. Більше про це у сюжеті далі. Наразі один квадратний метр асфальтування обходиться у 300 гривень. А щоб оголосити тендер на ремонт доріг, кошторисна вартість повинна складати більше 1,5 мільйона гривень. Умови стандартні. Перелік необхідних документів, дозвільна документація і наявність техніки та працівників, кажуть у міській раді. Але найголовніше – ціна повинна відповідати якості. Якщо облагородження дороги підпорядники виконали неякісно, їм же і доведеться все виправляти, але вже за свій кошт. Якщо там, ну, по дорогам. Якщо не відповідає товщина асфальта або порушена основа, не робиться водовідведення, є колодці, можуть, наші підрядчики є такі, що можуть закатати їх зверху, щоб було часто. Значить, ми одразу на місці ставимо свої претензії, і вони повинні одразу вже їх відновити. Це стосується і випадків, коли підрядники працюють у дощову погоду, адже закатувати асфальт у негоду категорично заборонено нормами. Таку погоду не то, що не мали права, а тепер є опасно, тому що бітум, гарячий бітум, якщо в дощ вложити, він закипає, вода закипає. Це дуже опасно і для працівників, для робочих, які працюють. І з того тої роботи ніякої не буде. Не буде навіть просто розсипитися асфальт і все. Зато в таку погоду, на час працюють у мене на об'єкті, але тільки підготовчі роботи. У міській раді запевняють, такі випадки залишилися в історії. В таку погоду зараз вони роблять тільки підготовчі роботи. Асфальт вже ми від тої історії відійшли у бік. Значить, зараз ні одній організації асфальтувати в дощ не дозволяється. Загалом сказати, скільки часу займає ремонт доріг, важко, бо це залежить від обсягу робіт. Але якщо, до прикладу, 10 квадратних метрів потрібно асфальтувати один день, то викладання бруківки на тротуарі 1,5-2. На асфальтування доріг іде в залежності від, я так думаю, технологічного процесу, того, що в процесі робіт виникає дуже багато різних питань. По бруківці, в принципі, по ФЕМам, да, тобто, те ж саме, тобто, якби трошки довший процес по монтажу самих цих фемів, тобто, бо сам процес якби потребує більше затрату робочого часу. У міській раді запевняють, цьогоріч на ремонт доріг передбачено понад 34,5 мільйони гривень. І вже в лютому планують розробляти програмно-кошторисну документацію на роботи наступного року. Ми дуже мало асфальтуємо тротуарів, ми практично все укладуємо фемами, це така бруківка, ну не кам'яна, а з штучних матеріалів. Цього року дуже багато буде тротуарів, але наступний рік ще більше планується. На лютий місяць ми хочемо мати практично всі готові проекти для того, щоб ми розпочали оголошення тендерів уже не з травня, як цього року, а вже в січні, в лютому ми могли розпочати процедуру закупівлі. Дуже цікавим є те, що при виявленні ям та вибоїн кожен має можливість звернутися до поліції з заявою. Після цього дорожники мають сплатити штраф і у найменші строки латати ями та вибоїни. Тільки минулого року міська рада нарахувала 3 таких випадки. Однак за пошкодження авто та травмування через неякісні дороги ніхто відповідальності не несе. У Рахові гральні автомати замаскували під інтернет-центр. Адміністратором закладу була 35-річна місцева жителька. Як зазначає поліція, у момент перевірки там знаходилося 3 осіб – усі жителі Рахівського району. Поліціянти вилучили 11 моніторів, системних блоків, мишок, клавіатур, роутер, ключі та 215 гривень. Нагадаємо, Мукачеві ще у червні виявили одне казино, а у його відвідувачів – наркотики.
Мукачівський ліцей-інтернати з посиленою військово-фізичною підготовкою урочисто відзначив 17-ту річницю від дня свого створення. 16 вересня 1999 року затвердили нормативно-правовий документ, яким заснували навчальний заклад. З нагоди річниці у ліцеї цього дня відбулися урочисті заходи. Спершу кадети одягли свої перші наплічні знаки. Що було далі – дивіться у сюжеті. Мукачівський ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою урочисто відзначив 17-ту річницю від дня свого створення. 16 вересня 1999 року затвердили нормативно-правовий документ, яким заснували навчальний заклад. З нагоди річниці в ліцеї цього дня відбулися урочисті заходи. Спершу кадети одягли свої перші наплічні знаки. За словами начальника ліцею Юрія Захарова, погони – це початок ліцеїстів на шляху до кар'єри офіцера. Погони – це, знаєте, як раніше були суворовські училища, і їх одягали з перспективою на те, що ці погони поміняються потім буква «Л» на букву «К» курсантські, потім на зірочки лейтенантські. А потім на великі зірки старших офіцерів. Наплічні погони ліцеїстів цього року одягли 90 першокурсників. Для багатьох із них це хвилюючий і відповідальний момент. Погони – це дуже велика для мене честь, тому що на погонах також лежить моя відповідальність. Цими погонами я показую себе, свою честь і честь цього ліцею. Цими погонами можна гордитися також, як і погонами генерала, і полковників, і майорів, і інших офіцерів. Далі відбулася церемонія клятва військового ліцеїста. Юнаки присягнули на вірність своїй батьківщині. Наполегливо опановувати знання та вміння, які вкладаються в ліцеї, для їх подальшого використання у справі захисника української держави. Клянусь! Клянусь! Привітати ліцеїстів зі святом цього дня прийшли не тільки їх рідні, а й викладачі, військові, чиновники, правоохоронці, прикордонники. Участь у святкуваннях взяв і керуючий Мукачівською православною єпархією високопреосвященніший владика Феодор. Церква свята завжди нагадує на всіх урочистостях, майже без винятку, про те, що поруч з наукою світською обов'язково рекомендуємо, що ми завжди стараємося вам донести, це є любов до Христа, до Церкви Святої, до Божественної Євангелія, вивчення якого є також фундаментом вашого становлення як християн, як взагалі людей, як громадян нашої рідної української держави. Владика разом із духовенством єпархії відслужили подячний молебень та окропили присутніх святою водою. Завершуючи урочистості з нагоди свята, ліцеїсти показали елементи, як вони вчаться військовій справі та провели показовий марш. Три, чотири, п'ять. Команду! Що? Першокурсники кажуть, вирішили навчатися у ліцеї, адже в майбутньому планують працювати військовими. Я прийшов сюди вчитися з великим натхненням. Я обрав цю освіту, тому що хочу потім вступати у вищий навчальний заклад військовий, погранвійська. В майбутньому хочу вибрати військову професію. У нас просто традиція вже сімейна. Якщо брат Сашиного тата рахувати, тоді я буду в четвертому поколінні військовим. За 17 років існування ліцею-інтернату навчальний заклад випустив 1370 ліцеїстів, з них близько 600 стали офіцерами. Громадські активісти, любителі відпочинку у горах та просто небайдужі вирішили врятувати високогірне озеро, що знаходилося на межі повного зникнення. Аби водойма не перетворилася на зміліле болото, тут спорудили потужну дамбу, яка має втримувати воду. То вже за кілька тижнів очікують, славне озеро Дегаска має повернути свою первозданну красу. Високогірне озеро Герашаска, або як його ще називають Дог'язка, лежить на дні льодовикового кару при північно-східному схилі одноіменної гори Дог'язка, що у масиві Свидовець, на висоті майже 1600 метрів над рівнем моря. З озера бере початок річка Косівська.
Озеро простягається на 167 метрів по діагоналі і в глибину придатне для пірнання. Але слід пам'ятати, що наповнюється завдяки атмосферним опадам і знаходиться на висоті до 1600 метрів над рівнем моря. Тому про комфортну температуру для прийому водних процедур можна забути. Плюс 11 у найспекотніше літо. Поряд проходять популярні туристичні маршрути. Є ґрунтова дорога, якою місцеві підприємці привозять охочих помилуватися гірською водоймою. Туристи від неї у захваті. Ми сьогодні маємо при чудовій погоді нагоду побачити одне з найкрасивіших озер в Україні – озеро Герашаска під горою Дог'язка. Красиве, велике, глибоке, містичне, енергетичне. Тому сюди приїжджають мандрівники. Місця маловідомі, але стають все більш популярні. Все ж таки Драгобрат, великий гірськолижний комплекс поруч, приваблює мандрівників. Так що ми з радістю приїжджаємо у Закарпаття, на хребет Сведовець. Як і деякі інші карпатські озера, Дог'язка міліє і заростає осокорою, та з часом може перетворитися на високогірне болото. Проте, за словами місцевих, водойму свого часу тут спустили навмисно. До нас дійшла інформація від старших людей місцевих, що колись в радянський час, коли тут були великі такі колхозні стада худоби, озеро було дуже велике і глибоке, худоба в ньому топилась, тому прорили виїмку, озеро спустили. І справді дослідження на місці виявили штучну виїмку в стінці льодовикового кару. Тому активісти вирішили спробувати звести на її місці дамбу, щоб відновити природний стан водойми. Роботи проводили у кілька етапів. Спочатку звели земляну дамбу, а під час цієї акції укріпили її надійною дерев'яною конструкцією та камінням. Окрім того, вже традиційно прибрали територію навколо озера від сміття. В роботі приймали участь громадські активісти та місцеві жителі. Долучився до акції і депутат обласної ради Іван Чубирко. У нас було 14 людей вчора, тобто були місцеві майстри, які вміють працювати з деревом, тобто там зроблена така грамотна дерев'яна конструкція. А ми, активісти, просто носили каміння, колоди, допомагали, скільки могли. Дівчата наші зробили екоакцію, зібрали 10 мішків сміття навколо озера, яке залишається, напевно, від несвідомих відпочиваючих. Очікують, що за кілька тижнів максимум озеро наповниться і буде таким, яким його створила колись сама природа. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра ж у часі дивіться про таке. Занедбаний канал, наслідки бездіяльності, підтримка пенсіонерів, подяка ветеранам праці, прірва під будинками, суваються у річку. На цьому ми ставимо крапку. Дякую вам за увагу. У студії працювала Олександра Балух. Бувайте!